Новини з Ниви оперативної про вилучення наркотики та затримання палія. Про що говорив у Кременчуці народний депутат України, лідер радикалів Олег Ляшко. Музейна історія довжиною в 7 років. Краєзнавчий вражає, на жаль, занедбанням. У Кременчуці з'явився новий культурний осередок із цікавою назвою «Адаптер». Крім того, сьогодні у випуску новини з Ниви спортивної про футбол та чемпіонат з дзюдо. Дивіться! Новини, про які варто знати вашій увазі далі. Вітаю, це щоденник «Наш час». Починаємо новий тиждень разом. І на початку про вихідні, якими вони видалися для рятувальних служб міста. Так, вихідними фахівці пожежно-рятувальних частин виїздили гасити сінник у селищі Щербаки, приборкували полум'я на двох смітниках та у садовому будинку. Горіла і господарча споруда у Крюківському районі по вулиці Мічуріна. На щастя, вищезгадані пригоди минулись без потерпілих, що ж до останньої пожежі обійшлося закопченням стін та стель. Врятувати ж вдалося майна на 10 тисяч гривень. Як з'ясували, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем власниці споруди. Знову ж таки, вихідними не пошкодувало полум'я і двох легкових автомобілів – Toyota Carino 1998 року випуску та Opel Kadett 1988 року випуску. Транспортні засоби палали по вулиці Карнаухова в районі житлового будинку. Внаслідок пожежі автівка Opel Kadett зазнала пошкоджень лакофарбового покриття, полум'ям було знищено правий передній підкрилок, автомобільну гуму та пластикову решітку. Що ж до іншого авто, Toyota Carina, то тут вогонь встиг знищити бризковик та пластикову накладку порогу. Докладніше про пожежі вустами правоохоронців далі. Минулими вихідними в нічний час в вулиці Карнаухова надійшло повідомлення від МНС за фактом того, що загорівся автомобіль «Опель». Відразу на місце події виїхала слідча оперативна група та працівники МНС та встановили, що даний автомобіль загорівся не так просто, його основною причиною загорання став підпал. На місці події було затримано також і фігуранта даної події, що скоїв даний підпал. На даний час з ним працюють слідчі. Особа його встановлена, встановлюємо мотиви і причини. Подробиці події повідомимо трішки пізніше. На даний час заяву від власника отримано від автомобіля «Опель». Якщо і пошкоджено інший автомобіль, поки що заяву від власника не надходило. Окрім цього, також зараз ми можемо говорити про те, що розпочато кримінальне провадження з 94-ї частиною 2. Це умисне пошкодження майна шляхом його підпалу. Звітують сьогодні міліціянти і про затримання 28-річного кременчужанина, в якого було вилучено понад кілограм наркотику. Як пояснив місцевий мешканець, коноплю зберігав за місцем мешкання з метою збуту. Заборонені до зберігання висушені рослини кременчуцькі правоохоронці виявили у ході документування злочинної діяльності чоловіка та проведення обшуку його помешкання. Вилучені рослини направили на експертизу до експертно-криміналістичного центру при УМВС України. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Ну і маємо повідомлення про резонансну дорожньо-транспортну пригоду, в якій було травмовано високопосадовця. ДТП сталося 19 жовтня близько 12 години на автодорозі Глобина-Великі Кринки. За попередньою інформацією, в напрямку села Великі Кринки рухався автомобіль «Шевроле Авео», який належить Глобинській райдержадміністрації під кермуванням 47-річного водія, який допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням 29-річного жителя Миколаївської області, що рухався у попутньому напрямку. Внаслідок ДТП 55-річний пасажир автомобіля «Шевроле», голова Глобинської райдержадміністрації, отримав тілесні ушкодження. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Постраждалий був шпиталізований до Глобинської центральної районної лікарні. За даним фактом, проводиться перевірка та вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що заподіяли тяжке тілесне ушкодження потерпілому. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років або без такого. Thank you.
Наш випуск триває, йдемо далі. Які реформи насправді потрібні нашій країні? Як подолати корупцію у судовій та правоохоронній системах? Як знизити ціни на газ? Та чому вже наступного року на українців очікують позачергові парламентські і президентські вибори? Про це та інше вчора говорив у Кременчуці народний депутат, лідер фракції Радикальної партії у Верховній Раді Олег Ляшко. Спочатку нардеп поспілкувався із міськими журналістами, а вже невдовзі поспішив на Площу Незалежності на зустріч із численною кременчуцькою громадою. Більше на тему дивіться далі. На початку зазначимо, що, власне, до нашого міста народний депутат України Олег Ляшко завітав вперше. У Кременчуці лідера радикальної фракції зустріли його однодумці, серед яких і Дмитро Кавунник. Я щиро дякую Олегу Валерійовичу за те, що він приїхав до нас, тому що це, на мій погляд і на погляд більшості українців, єдина людина в Верховній Раді, яка може сказати усім в очі те, що думає. Традиційно відвертим та сміливим у своїх висловлюваннях Олег Ляшко був і під час спілкування із кременчуцькими журналістами. У світлі останніх подій, а саме затримання нардепа-радикала Мосійчука. Перша тема, яку обговорили, стосувалась роботи правоохоронної системи. Якщо затримують по безпреділу, то немає жодних гарантій про те, що будуть законні рішення судів. Бо, на превеликий жаль, сьогодні і органи прокуратури, і судів, вони абсолютно не реформовані, вони такі самі корумповані, як і були, і сьогодні продовжують виконувати політичні замовлення. Не виключає Олег Ляшко, що певні провокації очікують їх політичну силу і на найближчих місцевих виборах. Обурює той факт, що після Революції Гідності ми сьогодні знову маємо приклади масштабних використання адміністративного ресурсу, зловживань влади, погрозу і тиску на кандидатів у депутати. Головний радикал країни сьогодні переконаний, наступного року на українців очікують позачергові парламентські та президентські вибори. Ситуація, на жаль, економічна, ми бачимо, вона розвивається в катастрофічно неправильному напрямку. Реформи ті, які уряд начебто здійснює, це не реформа, а це фактично геноцид, це профанація, це так звані реформи, в результаті яких просто мільйони людей зубожіють. І люди бачать разючу різницю між словами, які вони декларують, і діями, які ми бачимо в реальності, і кожен може відчути це на своїй кишені. Вже зі сцени на Площі Незалежності Олег Ляшко публічно заявив, він радикально проти нинішньої політики влади. Заводи закриваються, особливо актуальне питання в Кременчузі. Тому головна ставка – це відновлення національної промисловості. Чому тут їздять хюндаї корейські, замість того, щоб свої вагони, свої дизелі, свої поїзди? Чому їздять імпортні комбайни, замість того, щоб свої робити? Весь імпорт. А наші люди через це не мають роботи. Лунало зі сцени і про шляхи подолання економічної кризи, і про можливості знизити для українських споживачів непідйомну ціну на газ. Сьогодні 70% рентна плата за видобуток газу. Ми вимагаємо від Верховної Ради прийняти закон, який би скасував рентну плату на видобуток українського газу. Це автоматом дає можливість знизити тарифи. Після свого виступу зі сцени нардеп-радикал пішов просто до громади. Воліючи спілкування, кременчужани ще довго не відпускали Олега Ляшка. Передавали свої побажання, прохали автограф та навіть обіймали, висловлюючи тим свою підтримку. Ну і до інших тем. Кременчуцька міська виборча комісія сьогодні зібралася на чергове засідання. За розглядом питань порядку денного стежила наша знімальна група. Тетяна Попруга продовжить. Усі, хто поспішав на засідання МВК попід стінами 14-ї школи, сьогодні зустрічали молодики з плакатами. Один з учасників передвиборчої гонки таким чином, певне, намагався влаштувати таке собі розхитування ситуації, принісши до МВК скарги на суперника. Та мовчазний протест хутко завершився. Документи комісія пообіцяла вивчити в установленому законом порядку. Одне з ключових питань сьогоднішнього порядку денного – реєстрація офіційних спостерігачів від політичних сил, громадських організацій та кандидатів. Сьогодні останній день, коли учасники виборчого процесу мають можливість зробити подання на офіційних спостерігачів від громадських організацій, від політичних партій і від кандидатів на посаду міського голови.
Одноголосним підняттям руки комісія сьогодні затвердила усього понад 700 спостерігачів. Деякі політичні сили подавали перелік у кількості 125 осіб, інші – 26. Серед зареєстрованих є і офіційні спостерігачі від громадської організації. Як констатують у комісії, учасники виборчого процесу ще мали шанс подати на затвердження відповідні списки сьогодні до 20-ї години. А вже цієї п'ятниці з 8-ї години ранку має стартувати видача бюлетенів дільничним комісіям. Практично завершується виборчий процес. В найближчу п'ятницю дільничні виборчі комісії отримають бюлетені, складений графік, спочатку автозаводські комісії, тобто автозаводського району, потім Крюківського району, і о 16-й вони їх перерахують, проставлять печать дільниці, проставлять номер дільниці, запакують знову, складуть сейфи або в кімнати опечатані і будуть готуватись до неділі, до виборчого процесу, тобто до дня виборів. Як запевнив Михайло Майборода, про сейфи, де будуть зберігатися бюлетені до виборів, дільничні комісії вже подбали. Окрім того, за інформацією голови комісії, МВК вже отримала трохи більше 2 мільйонів гривень, яких має вистачити для проведення виборів. Ну і в продовження теми. Правоохоронці сьогодні попереджають про посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства та через статистичні дані переконують, там, де є місце порушенню, має бути і місце покарання. Зокрема, у якості прикладу маємо дані щодо порушень виборчого законодавства, зафіксовані на виборах до Верховної Ради 2014 року. Тож, органами внутрішніх справ України було розпочато 451 кримінальне провадження, що прямо або опосередковано стосується виборчого процесу, з яких 291 провадження відкрито безпосередньо за порушення виборчих прав громадян. Найбільше із зареєстрованих кримінальних проваджень розпочато за фактами підкупу виборців – 134. У день голосування та за період подальшого встановлення результатів волевиявлення громадян розпочато 117 кримінальних проваджень, які прямо стосуються порушень виборчого законодавства. Із загальної кількості розпочатих кримінальних проваджень за фактами порушення виборчого процесу до суду направлено, щоправда, лише 16 справ. Що ж до кампанії нинішньої, то вже сьогодні громадяни мають змогу відстежувати, хто і як часто порушує виборче законодавство в Україні за допомогою інтерактивної мапи. На сьогодні по всій країні порушень зафіксовано 332, з них 32 на теренах нашої області. Ну і на завершення блоку новини із зали Кобиляцького районного суду. Там, нагадаємо, триває розгляд справи щодо резонансних вбивств мера Кременчука та судді автозаводського райсуду. Виклики швидкої, правосуддя в індивідуальному порядку і одіозний пан Бендрик у ролі ранкового гостя. Так сьогодні минало Кобиляцьке правосуддя. А вирішити цього дня мали одне єдине питання – як надалі бути з 4 обвинувачуваними, зважаючи, що термін тривання їх під вартою добігає кінця. Ще до початку засідання під стінами Кобиляцького райсуду наша відеокамера зафіксувала Геннадія Бендрика, міліцейського чина з Полтави, який на всю країну прославився спринтерським бігом від журналістів та любов'ю до чужої зброї. Чим примітна ця особа у справі резонансних вбивств, ми нагадаємо вам вже цього вівторка. Вікторія Загорулько вже працює над матеріалом. Єдине, що сьогодні додамо. Чи то так співпало, а чи ж ні, та з появою під стінами суду пана Бендрика засідання у Кобиляках проходило інакше, ніж зазвичай. Підсудних на очі головуючій судді приводили виключно по одному. Як це було докладно, не пропустіть, вже цього вівторка повний звіт. Бійтеся своїх бажань, бо вони можуть здійснитися. Таку приказку принагідно згадала цими днями директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська, коли до неї у гості в супроводі нашої знімальної групи завітав голова депутатської комісії з питань ЖКГ міста Геннадій Іванян. 34 працівників музею мріяли про ремонт їх закладу з 2001 року. І ось 13 жовтня 2008-го ремонт було розпочато. 7 років мріяли і 7 років його ремонтують. Деякі експонати вже просто згнили. А тепер увага! Ремонт той, згідно із тодішнім проєктом, мали закінчити за 7 місяців. Геннадій Іванян від побаченого сам в шоці, втім, дивіться і слухайте далі. Зробили ремонт внутрі, не зробив кришу. Геннадій Іванян, зізнається, такого не очікував. У будівлі музею ремонт практично зробили, але через дірявий дах усе зійшло на нівець.
Провели вже роботи, потратили гроші, і в цілому треба буде переділити. Ось це найстрашніше. Тепер музейниці виносять відрами дощову воду із залів під час злив, чистять та сушать від плісняви сотні експонатів та дихають грибком, який за 7 років тут жер вже кубометри стін. Я просто бачу картину, я просто сказати нічого не можу. На рівні міста рішення цього питання – це не об'єм. Поки йдемо до лазу на дах, депутат твердить, на усіх зустрічах люди питають про музей. Та що ж там взагалі таке коїться? А ось і відповідь. На даху суцільні діри назовні. Геннадій Іванян каже, скоро прийде капець і зовнішнім роботам на фасаді. Вони не захищені, хоча… Водосточна система є. От є на накриті, на парапет. Та далі гірше. У підвалі сховища експонатів кожну мить гине найцінніше – історія нашого міста. Це в нас камера тортур, кажуть музейники. Вологість при нормі 50 сягає 98%. Температура при нормі 18, як у сауні. Притоку-відтоку повітря немає. Експонати розкладаються. Пліснявіють і тільки футбольна команда Кременчука 28-го року ще якось посміхається на місфото, мабуть тому, що має назву «Металіст». З підрядником, який накоїв тут такого лиха, договір вже розірвано. Але кому від того легше? На часі осінь із дощами. Наразі лунає слово «консервація», а Геннадій Іванян знов повторює – це не масштаб для міста. Діяти треба негайно. Що від мене на сьогодні залежить, я готов теж приймати участь. І я обов'язуюсь цим питанням серйозно займатися і в дальнейшому. Я думаю, що ми в ближайшее время увидимо і услышимо, як потрібно це робити. Музей – це культура нашого міста. Наостанок важко втриматися від ремарки. Ця жахлива музейна історія має реального опікуна. Віце-мера Віталія Малецького, що останні кілька років опікувався культурою в місті. Радісно, посміхаючись нам сьогодні з рекламних бігбордів, він знов хоче керувати. І тепер вже навіть на посаді мера. Що ж, у музеї ще не все догнило. І кошти з міського бюджету, звісно, будуть виділяти туди знов. Вже восьмий рік поспіль. Ну і про інше. Цими вихідними у Кременчуці з'явився новий культурний осередок із цікавою назвою «Адаптер». Якщо зазирнути до словника, то у перекладі з англійської «Адаптер» – то такий собі пристрій, що з'єднує між собою інші пристрої з різними способами подання даних. Саме так відтепер відбуватиметься і у Кременчуцькому «Адаптері», де збиратимуть разом абсолютно різних людей з різним поглядом на життя та різних за професії. Усе заради спільного невимушеного спілкування, твердять організатори. Більше про новий проєкт знає наша Альона Івко. Замість фіранок – на вікнах чоловічі кроватки. Замість звичних вішалок – одяг тримають вигнуті виделки та ложки. І це лише окремі деталі нового альтернативно-мистецького простору, який віднедавна з'явився у Кременчуці. Хто слідкує за культурним життям міста, певно знає, що спочатку такий собі культурний осередок небайдужі намагались створити у колишній художній галереї. Але оренда там була короткострокова, тож за деякий час творчим людям довелось шукати нове місце. І вони його знайшли у Придніпровському парку серед руїн колишнього кінотеатру. Завдяки спільним зусиллям небайдужих ця місцина набула абсолютно нового вигляду. Але ж взимку тут, звісно, надовго не зберешся. Так, власне, і розпочалась трансформація ще одного об'єкту – старої столярної майстерні. У цих стінах вони надовго, сподіваються сьогодні, організатори альтернативно-мистецького простору. Це проєкт, який був підтриманий Гьоте-інститутом Бухарест. Це був позаконкурсний проєкт. Вони побачили в нас потенціал, бо якраз після трансформації салону і кінотеатру ми якраз подалися до них на конкурс з тим, що ми потребуємо місця не короткострокового, а вже більш такого далекоглядного, вже з довгостроковою орендою. Саме тому наш проєкт був підтриманий. Вони виділили нам кошти на матеріали, на стільці, на обігрівачі. Це був мінімальний грант, міні-проєкти, але нам цього вистачить для того, щоб стимулювати от розвиток самого нового. В місті столярної майстерської по является мастерская современного искусства. Это уникальный момент в Украине, когда за мизерные деньги руками самих людей, самих художников, получается преобразование пространства. И это пространство, оно специально не приглаженное, оно не причесанное. Это пространство, которое дает возможность творить.
Голова швейцарської консалтингової компанії пан Лучано Глор у Кременчуці вперше. А ось його знаннями та досвідом українці користуються вже доволі давно. 4 роки поспіль в Україні пан Лучано очолював програму Східного партнерства «Культура». Відкриття такого місця, як адаптер, я вважаю, конче необхідним в умовах сучасного постіндустріального міста українського, оскільки до індустріалізації в містах завжди були місця, де люди могли взаємодіяти не тільки в сенсі культурної взаємодії, але просто зустрічатися, вести своє соціальне життя. До речі, пан Лучано визнає, у тих українських містах, де він працював раніше, таку творчу ініціативу громадськості активно підтримують місцеві посадовці. Тож, гостю сьогодні дивно, що адаптер у Кременчуці відбувається без участі представників міської влади. Лучано радить організаторам дійства все ж наполягати на тій владній підтримці. Не можна чекати, що просто влада прийде і буде пропонувати свої послуги, свою взаємодію. Треба на це наголошувати. Взаємодія, кооперація між міською владою та громадським суспільством. Це вигідно для обох сторін, оскільки це збільшує довіру громадян до цієї саме влади. Дискусія на тему «Роль альтернативних мистецьких просторів у розвитку міст», концерт харківського гурту та перегляд фільму, відзнятого німецьким режисером. Такою була програма відкриття адаптеру у Кременчуці. Далі ж неодмінно буде, запевняє творча спільнота міста. Поєднування непоєднуваного та залучення до мистецтва і творчості навіть тих, хто ніколи не уявляв себе у цих галузях. Тож, побачимо. Ми хочемо бачити потенціал там, де його не бачать інші люди. Це люди, це місця забуті, це інтеграція людей, комунікація людей. Коли люди будуть спілкуватися, різні люди між собою, це буде стимулювати розвиток міста. І от ми бачимо, що всього 2 роки і настоящий движ, настояще культурне движення вдруг появилось, вдруг родилось. І слышите все даже голосать: «О, це серйозно, ого, хто тут?» Люди вдруг поняли, що в їх силах сделать город творческим, сделать город культурным. Смысл не в том, что они сделали это помещение, а в том, что они поверили в свои творческие силы. І про спорт. У суботу відбулися фінальні ігри 5-го традиційного турніру з міні-футболу на призи Кременчуцького заводу технічного вуглецю. Яким командам вдалося потрапити до фіналу 4-х? Хто здобув головний кубок та наскільки за 5 років розширилася географія турніру? Дивіться далі. Місце у фіналі 4-го традиційного турніру з міні-футболу на призи ПАТ КЗТВ вибороли команди ДЮСШ номер 2, Кам'яних Поток, Вільної Терешківки та, власне, заводу Техвуглецю. Активний вболівальник, він же директор заводу, В'ячеслав Яворський, залюбки знайомить з гравцями. Ульянов Олексій, він же давно мій знайомий, ми з ним дружимо дуже давно. І я сподіваюся, що він сьогодні в фіналі покаже свою гру, так як він в полуфіналі забив гол, так і буде грати в фіналі. Розчитували на те, що би отримати перше місце. Перша гра, вроді, була несложна. Для Кременчуцького заводу «Техвуглецю» підтримка спортивних починань дітей та молоді – то давня традиція. Цей турнір започаткував голова наглядової ради Мирослав Миколаївич Балдіс. Він запропонував до Дня міста приурочити футбольний турнір серед дитячих команд молодіжного. Ну, а воно вже тепер розповсюдилося і на прилеглі райони. І це вже 5-й турнір. Але саме цікаве, що це в юбілейний рік, в рік після 50-річчя, і ми вже не до Дня міста його проводимо, а 23 жовтня ми святкуємо юбілей підприємства. За шанс потрапити до фіналу 4-х цьогоріч змагалося понад 20 команд Кременчука та району серед юнаків 2002-2004 років народження. Про те, що масштаби турніру дійсно зросли, свідчить як кількість, так і географія учасників. Сьогодні участвують тут вже і Кам'яний Поток, і Терешківка. І вперше в цьому році це вже команда, яка тренує наш працівник нашого заводу. Вот. І ми на ділі показуємо, що ми не епізодично цим займаємося, ми постійно ведемо цю роботу у себе на районі, в нашому місті. Вот. Сьогодні, коли мир комп'ютерів
что когда дети занимаются физической культурой, это очень хорошо. И мы стараемся это развивать. У боротьбі за третє місце команда «Кам'яних поток» обіграла юних футболістів ДЮСШ номер 2 з рахунком 5-0. А ось у вирішальній грі кубок у гравців з Вільної Терешківки вибрали футболісти команди «Техвуглецю». Дуже класна гра, фінал – це взагалі супер. Дякую большое. Дякую команді «Техвуглерос», які в юбілейний рік приподнесли подарок, виграли. Но я вам скажу, ви всі грали просто прекрасно. Я просто попросил ребят играть так, как они умеют. Мы прошли три игры перед этим финалом, как бы все выиграли. Это очень было сложно. Команды были нам очень сложные попадались, но мы все равно их выигрывали, как могли. Со всех сил старались, чтобы попасть в этот турнир. Была самая сложная игра, это было в финале. Очень сложная была команда. Еле забили эти 5 голов. За результатами турніру найкращого голкіпера, захисника, нападника та бомбардира теж відзначили окремими призами – символічного кубка за постійну підтримку. Оргкомітет вручив і директору КЗТВ В'ячеславу Яворському. А ось тренера команди-переможниці можна привітати не тільки із взяттям цього кубку. Працівник заводу «Техвуглецю» Микола Мисів на початку жовтня у складі збірної команди Полтавщини змагався за золото на 3-х європейських іграх майстрів, які проходили у французькому місті Ніцца. У одній з категорій ветерани футболу Полтавщини поступилися збірні ветеранів футболу України, а в іншій вибороли золото. Это было буквально пару недель назад, с Ниццы, с 1 по 8 число. Мы сыграли 5 игр, 4 выиграли. Ну, проиграли сборной Украины, конечно, они помоложе будут нас, там, буквально, ну, где-то на 10 лет даже, ну, намного моложе. А в своей возрастной группе мы стали абсолютными чемпионами, золотые медали у нас. Выступили, я считаю, хорошо. Днями в рамках святкування Дня захисника України у спорткомплексі «Граніт» відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо. Учасники змагались на призи Полтавського обласного козацького товариства «Українське козацтво». Подробиці з наступного сюжету. Поборотись, так би мовити, за козацькі призи до нашого міста з'їхалось більше 300 учасників з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Комсомольська, Сум, Черкас та з ряду інших міст України. Традиційний турнір дзюдо охоплював дві вікові категорії хлопців і дівчат-дзюдоїстів – 1999-го, 2000-го та 2001-2003 років народження. Рівно за 2 хвилини на татамі кожен із учасників повинен був продемонструвати свій результат заняттями східного єдиноборства. Сегодняшний турнир – это один из многих турниров, которые проводятся в городе Кременчуге. Это обычный юношеский турнир, куда дети приезжают, скажем, улучшить свои спортивные данные, набороться, подготовиться куда-то к дальнейшим стартам. Организация «Рідне місто» уделяет большое внимание развитию спорта в целом в городе. Непосредственно спортивный клуб «Легион» существует уже в городе порядка 20 лет. Это не какая-то организация, которая создана, скажем, под какие-то определенные цели. Она была и умерла. То есть она держится, работает 20 лет уже. За эти 20 лет воспитана целая плеяда прекрасных спортсменов, как по дзюдо, так и по боксу. Сейчас большое внимание уделяется на то, чтобы наши спортсмены получили олимпийские лицензии на эту олимпиаду. Традиційний вже 8-й за рахунком турнір з дзюдо у Кременчуці проходить за підтримки міського кар'єроуправління «Кварт» і громадського об'єднання «Рідне місто». Представники цих організацій Геннадій Федотов і Юрій Гриценко не в силах стримати приємних емоцій, адже на їхніх очах зростало та реалізувалось чимало спортсменів. Ви на цьому татамі виростали майстри спорту, спортсмени. Тут дітки соревнуються від 10 років і до 16. І ні один ребенок без подарка відсюди не уїжджає. Судьба борьбы его не ожидала. Хочется отметить, что вот эта программа 8-летняя не обходится без поддержки Рідного міста. Там молодая, здоровая команда, которая участвует, помогает в этом не только финансово, а и морально. Развитие таких видов спорта, как дзюдо, борьба, они только дают возможность, чтобы дети как можно больше занимались спортом. Хочется отметить, что сегодняшние соревнования – это продолжение той традиции, которую зародили в городе громадские объединенные «Рідне місто», депутаты городского совета, которые активно поддерживают спорт. И спорт в разных видах – это и борьба, это и дзюдо. Те, кто сегодня
любят спорт, которые заботятся о детях, чтобы они занимались спортом, ну, заслуживают должного уважения. І хоча цей турнір не є відбірковим до якогось подальшого чемпіонату, боротьба тут точилась наповну, адже найбільша мрія усіх цих дзюдоїстів – іппон, що з японською перекладається, як чиста перемога. Такою була остання інформація випуску. На черзі погодний звіт. Я ж прощаюся з вами. Вболівайте за Україну разом з телеканалом вашого міста. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Яку погоду очікувати нам на початку нового робочого тижня, дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься дощова погода. На термометрі має бути від 8 вночі до 11 градусів тепла в день. В Чернігові спостерігатиметься хмарна погода. Дощ не передбачають плюс 6, плюс 12 максимально в день. У Києві хмарно, в день ітиме дрібний дощ. Мешканці столиці побачать позначки 5 та 12 градусів тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься змінна хмарність. Вдень ітиме дощ, тут до 16 тепла в день. У Луганську похмуро, але без опадів, плюс 3, плюс 12 максимально. У Харкові небо залишатиметься в полоні хмар, але дощ не прогнозують, плюс 4 вночі та плюс 10 в день за вікном. Квітучі ціни в магазині «Султан». Ціник з трояндою на срібні прикраси – знижка 40%, з тюльпаном – 45%, а ціник з ромашкою – знижка 50%. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби – магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. В Полтаві завтра протягом дня прогнозують ясну погоду. Дощу не буде, максимально в день плюс 12. Осінь прийшла раптово. Так приходить відчуття щастя від найнепомітніших речей. Милі жінки, магазин жіночого одягу «Ес-стиль» пропонує вам нову колекцію сезонних пальт. Кращі матеріали, ідеальний крій та різноманітність стилів. Магазин «Ес-стиль». Осінь, а ти така красива. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра спостерігатиметься хмарна погода, дощ не передбачають. Плюс 5 та плюс 14 має бути за вікном. Вітер східний 3,3 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Цього дня передбачають незначні геомагнітні збурення. Такі прогнози на день завтрашній. Бажаю вам доброго настрою і сонячної погоди вам у ваших домівках. Зустрінемось в ефірі.